Ну що ж, ЮА Тернопіль та програма «Файний ранок» продовжує своє мовлення. У нас у студії вже є наш другий ранковий гість, якого особисто я надзвичайно приємно радий бачити у нас у студії. Друзі, пам'ятаєте, в анонсі нашої програми ми говорили про те, інтригували вас, чому варто поїхати в Ланівці на вихідні, і не тільки на вихідні, а все того, що там відкрили молодіжний культурний центр імені Яловицьких, і про це детальніше ми поговоримо з гостем нашої студії. До нас сьогодні завітав голова молодіжної міської ради Юрій Мативощук, доброго ранку, раді тебе бачити. Доброго ранку, друзі. Перше питання до тебе. Так. Вітаю, друзі, це програма «Файний ранок». Слухай, у нас в гостях Юрко Мативощук. Як тобі це? Бачиш, мене на цьому моменті трішечки заклинило. Чекай, чекай, ти прийшов місяць, товариство, все нормально. Та я бачу, ви так гарно, красиві, всі таки виглядаєте. Бачу, в файному ранку мій відхід пішов на користь. Ні, ні, я заперечую це все. Але не про те мова зараз. Але не про те мова. Направду, дуже багато інформації. У мене не було такого шикарного піджачка і кроваточки. Слухай, тернопільські секонд-хенди рятують ситуацію так кожного разу. Не здавай точно. Їх багато. Ланівці. Так. Для мене взагалі районні центри... Це щось невідоме. Це щось невідоме. Розповідай, відносно недавно, я так розумію, ти почав там робити, будемо говорити відверто, двіжуху. Ну, я не скажу, що це я почав робити двіжуху, бо це буде неправда і неправильно. Ну, так, я, ну, нехай простять мене мої улюблені співмешканці, але, ну, тобто, коли я вступив в 11 чи 12 років тому в Тернопіль, в педагогічний, то я розумів, що я з такого трошки депресивного містечка, бо всі там були Теребовля, Бучач, всіх були замки, ну, наша область, це ж ніби історична область замків, там найбільша кількість і так далі. Я думаю, ну, в Ланівцях немає. Ну, був історично також, але немає. І мені якось так було ніби сумно, бо так от всі мають. Немає чим хизуватися. Я отак ніби, от, ну, в Ланівці також дуже класне місто, ну, і далі тому подібне. До речі, воно місто маленьке, але місто з 2003 року. Але справа в тому, що от мені, ну як це, я вважаю, що людина, яка народилася в певному місці, вона має цьому місцю щось дати. От я от 11 років тому звідти поїхав, а зараз, після набуття різноманітного досвіду, я то не знаю, так писав, тут я вже голова молодіжної ради, там я ще, ну я вже заплутався насправді, хто я і що. Ми представляли як голова молодіжної ради. Ну, так. Того, це правда, ну, але насправді я, ну, я просто хотів би бути просто членом, учасником того, що насправді сформувалося дуже класне таке гроно молодіжний колектив, молодіжна рада при Лановецькій міській раді. І там 20 таких дуже активних, класних людисок, з якими просто приємно все робити. Ми вже зробили декілька івентів разом, і це невимовно тішить. Історія з культурним центром насправді також виявилася ще, коли я працював на «Файному ранку». Я собі так прикидав, ну, було б класно приїжджати в Ланівці і робити якісь івенти, принаймні, там на вихідні. Але склалося так, що я вже... Так, але питання було де, і, до речі, в Тернополі, ну, завжди поставало питання стосовно організації заходів в середньому такому залі, от середнього залу в Тернополі немає навіть. Того, що є менші зали, там орієнтовно на 50 відвідувачів, або великі на 200, мови, на 300. Вже театр, і вже бетат, і вже театр, і Березіль, і так далі, це вже 600 тисяч. І, власне, от мені кортіло, це була така моя маленька мрія. І пам'ятаю, що дуже давно там ми зустрілися з міським головою і Романом Козновецьким. Якось так поговорили, ну я так і кинув, от це було б непогано, ніби така моя мрія якась така є. А потім, зрештою, це було рік тому, я от приїхав після фестивалю «Захід-фест» якраз в Ланівці, такий самий, як зараз я після виступу Океану Ельзі у Львові, дуже класно насправді. Тільки вночі повернувся. От. І хочу сказати, що тоді якраз був конкурс проєктів від організації «Добре», проєкту «Добре» від USAID, які підтримують різноманітні проєкти в ОТГ. І тоді з громадою всі разом зібралися в Ланівцях, і влада, і місцеві активісти. Ну, я ніби як трошки активіст приїхав, і от ми проговорили, що я висунув ідею, було декілька ідей, висунув ідею, що стосовно того, що от було би це непогано зробити, її підтримали. І от за рік цей проект прийшов пітчинг, так би мовити, погодили, і за співорганізацією, співфінансування міської ради і проекту «Добре» ми маємо цей культурний центр за орієнтовно 8 місяців його зробили. Це на базі колишнього кінотеатру. Там було два зали, один був більший, другий був трошки менший.
ціною це якраз той зал, цей менший, тобто він там орієнтовно може містити від 100 до 150 відвідувачів. Ми вже провели з молодіжною радою декілька заходів. А як обираєте саме ці заходи? Що вирішуєте показувати людям? Кого привезти в Ланівці? Як це все відбувається? Ну, чесно кажучи, ми просто якось так радимося. У нас щотижневі збори в молодіжній раді, щодвотижневі, перепрошую. Та раз на два тижні ми збираємося, а за потреби і частіше. Ну, але ми онлайн завжди. І ну, ми вирішуємо, в принципі, от, що зробити. От, наприклад, на День Незалежності ми хотіли його провести якось небанально. Ну, тому що кожного року часто відбувається таке, що там сцена стоїть, якісь виступи і так далі, тому подібне. Дуже шаблонно. Року, так, ну і це не можу, я не хочу от, на собі оцих всіх медалей вішати, тому що насправді все колективно дуже робиться і дуже класна співпраця. І ми зустрілися, давайте зробимо велопробіг, але не просто велопробіг. Ага. У нас є в Лановецькому районі меморіальний комплекс села Молодьків, який за Другої світової війни там була трагічна історія. Там німці заживо спалили місто, знищили 617 відвідувачів, не відвідувачів, це вже в мене калька, мешканців села. І ну і фактично там побудований великий меморіальний комплекс, але ну я думаю, що йому трошки реклами не вистачає. Ми ага. от вирішили, там було там, я не пам'ятаю, ну близько 100 велосипедистів. Це непогано для можливо, першого 80. разу. Ну, це був другий раз, тобто перший раз десь так само була 70, то ми просто так базово їхали, їздили по Ланівцях. От, і ми поїхали, організували там спочатку ну, так, 30 кілометрів. У мене там моя п'ята точка, мені сказали, друже, що ти зі мною? Ну і робиш. Ну, таке от було, але фактично ми доїхали, потім ми провели екскурсію там, розмову, і потім ще зробили пікнік для усіх, хто долучився, для гостей, фактично, які прийшли на цей захід, тобто це було так дуже цікаво. Ну, тобто, так само і покази фільмів, я був дуже здивований, тому що, ну, не в образу, знову ж таки, тернополянам, просто приділося, може. Я от відчуваю, от, я в Тернополі, ну, вже дуже багато заходів і продовжую робити, але от інколи вже не те, що кажуть, що в Львові зараз велика проблема, коли важко здивувати якимось заходом. Бо є з чого обирати студії. Просто, так, дуже правда? Багато, там велика конкуренція. В Тернополі вже також кожного дня, дякуючи рубриці Афіша, ми бачимо в файному ранку, скільки в нас подій, це просто вагон, і ти просто думаєш, а коли ж працювати, якщо стільки моментів, щоб відпочивати, ну, але... В даному випадку бували таке в мене, наприклад, що в Тернополі, наприклад, на захід приходили і 5, і 10 відвідувачів. Ми провели перший захід в центрі Іловицьких, це показ фільму «Сторожова застава», у нас було близько 80 глядачів, і це ми майже не робили реклами, ми просто зробили оголошення в соціальних мережах, але вони кажуть, що ми там таргетували, чи ми там розкидали, просили, тягнули за руку сусіда. Тобто не бабці. Напрягалася для цього, а яка вікова категорія тих людей, от, які прийшли? Дуже приємно, що дуже велика, дуже різноманітна в плані тому, що є як і маленькі відвідувачі, як середнього віку, є, це дуже так цікаво спостерігати. Люди ще не знають, куди вони йдуть, от вони реально так от пробивають оцей, от, можна сказати, таку стіну, ну, треба ж подивитися, що ж там витворили, так? От, бачите, от. Зараз маємо це можливість нас... подивитися, як це все виглядає. Там, так? Це, от, до речі, заходи. Знимки з акустичного вечора, де в нас Степан Горбик виступав, і виступали усі ланівчани, зокрема, які мають талант до співу. Слава Богу, я не маю талант до співу, то я просто намагався бути модератором цього заходу. Ну, от фактично, так от воно десь виглядає. Приємно, що є, от, як то кажуть, солдаут по техніці весь. Тобто ми можемо там робити і акустичні вечори, і покази фільмів, і презентації книг, і різноманітні лекції. Зараз цей зал вже так помаленьку юзається, але це ще літо. Я думаю, що от зараз восени ми наберемо таких великих обертів і все буде відбуватися якнайкраще. Ну, бачу, що просто в таких маленьких містечках, в об'єднаних територіальних громадах є така велика перспектива до того. Люди хочуть цього. Оце от приємно, тому що спочатку приходять так, дивляться, от, а що це таке буде? Та, певно, знову якісь дурниці, тобто знову розчаруємось. А потім, коли ти бачиш по завершенні вдячні відгуки, погляди, посмішки, люди в гарному настрої повертаються додому, вони цей вечір провели не за телевізором біля новин,
і то через клацають не в образу її, а Тернопіль, але просто її Тернопіль дивіться. Та. Але от ну, ми ж знаємо, як, це, як відбувається вечорина, в принципі, в середньостатистичних сім'ях. Так, все, стоп, я не можу вже далі це слухати. Слухай, я не був у тебе, в цій студії часу. У тебе просто якесь таке... Словесний понос. Ні, давай не будемо вже настільки... Просто я ще розказати. Направду, навіть немає, не потрібно коректувати. Гість, який все розповідає дуже добре, дуже лаконічно. Дивись, за місяць часу вже відбулося багато заходів. В тебе не, є... Небагато ще. Ну, І це не тільки в культурному центрі. Це досить таки центрі... непогано. У тебе вже є досвід проведення як у Тернополі, так і у Ланівцях. Якщо говорити про обмін досвідом, припустимо, я із Збаразького району, і дуже хотілося, дуже мені не вистачає особисто у Збаразькому районі, власне, такого центру. Що порадиш людям, які от вже, направду, молоді люди, активні, але все ж таки не знають, куди звернутися, чи може звідки шукати підтримку, бо іноді від міської влади не дочекаєшся. Чи це допомога грандів? Ну, як це все відбувається? Ну, я не хочу там особливо, як то кажуть, там щось видумувати. Ну, в нас ніби все з владою ок, в плані тому, що коли ти активний приходиш, там кажеш, от ми маємо то-то-то, чи можна, то здебільшого це йдеться на поступки. Я думаю, що це і в кожному містечку так. Просто треба, напевно, мати бажання, ще з іншого боку трошки вмикати голову в плані можливостей допомоги. Того, що буває таке, що от, чиновники приходять і кажуть, хлопці, ну в нас бюджет такий, от ми не можемо так цього зробити. Тобто, а заплануйте на наступний рік. Ну ви хочете стільки, а ми маємо стільки. І от в такому випадку дуже важливо, як то кажуть, вмикати мізки і шукати якісь варіанти стосовно підтримки, грантової підтримки. Зараз, от, не знаю, записуйте. Я зараз Український культурний фонд. Так, який, це перше, що спадає на думку одразу. Зараз підтримую дуже багато проєктів. Зокрема, ну, цього року, на мою скромну думку, я можу це висловити, як там критик культури. Та? Вони підтримують масу проєктів просто, але деякі проєкти вони підтримують, які, на мою думку, не потребують цієї підтримки. Тому що можна дати якимось меншим проектам, але нехай, ну добре, тобто, бо я бачу просто, що УКФ цього року підтримали масштабні проекти, яким і так вже по 20 років, які можуть жити самостійно там і без а підтримки. От якраз на такі от маленькі, от маленькі проекти в тому масштабі це було би дуже важливо. Можливо, вони ще б окрему програму про це розроблять. Не тільки УКФ, той самий, якщо добре зокрема. Якщо це ОТГ, то добре, одна з організацій, яка працює по ОТГ. Є організація, яка називається ЮЛІТ, яка також може допомогти. Тобто, мені здається, що просто треба якось, не знаю, поюзати, може навіть приїхати до Тернополя. У нас є громадські організації, які займаються грантовою підтримкою, які можуть порадити. Консультувати. Я так, думаю, що це абсолютно безкоштовно, вони будуть тільки раді, аби допомогти таким чином розвинутися. Залежно від того, що треба. Бо є, наприклад, місцини, де, наприклад, ну я нічого не кажу. Просто так якось склалося, що от у нас культурний центр, але надіюся, що це не один з проєктів, який буде їх багато. Але я завжди наводжу приклад. Наприклад, є декілька ставків, наприклад, в місцині. Зробіть там, не знаю, якийсь комплекс туристичний, але розробіть повністю всю інфраструктуру, аби люди не браконьєрами, а нормально приїхали відпочити і порибалити, наприклад. І це от спортивна риболовля. Це я також продаю ідеї завдання. Дуже, направду, ми згадали, як називається культурний центр імені Єловицьких. Так, чому? Всі питають, чому, і ланівчани питають, чому. І навіть ланівчани питають. Я не буду говорити, що це, от, ну, загалом не хочу казати, що це тільки все мої ідеї, тому що все робиться спільно всією ланівецькою громадою. Але так склалося, що ми подумали, що це буде справедливо, тому що ну, Тернопіль називається чому? Тому що не Тернове поле, як радянські наші представники говорили, а тому Старнова. Що Ян Тарновський, та, який заснував і Тернопіль, і Тарнові ще багато міст. Ну і така родина була в Ланівцях, родина Єловицьких, зокрема, була власниками тих земель. Ну і зрештою, саме вони є першими в історичних довідках в згадці, хто були власниками ланівців. Тому все дуже просто, так би мовити. Але у нас, окрім того, що є культурний центр Єловицьких, є культурний центр, який загалом об'єднує усі культурні простори в ОТГ. Це культурний центр народного художника Івана Марчука. От ми також пам'ятаємо і про наших чудових земляків, тому все в принципі окей в тому плані.
Зрештою, для тих телеглядачів, і, зокрема, для нас, мабуть, з Михайлом, тому що ми з тобою, не знаю, як ти, я точно не була в Ланівцях. Хочеться від Юрка почути. Я кожного разу їжджу попри ті Ланівці, а заїхати повз. Заїхати не виходить. Ніяк не вдається. Топ-3 місцини особисто для тебе, поради для телеглядачів, які потрібно відвідати в Ланівцях обов'язково. Окрім центру Яловицьких. А чого ти зразу так окрім? Бо це перше, куди я піду. Направду це перше, куди я піду. Ви хочете мене так зараз взяти, так влупити. От ніби, ну скажеш, ти платиш за дами, що ти в Ланівцях робиш? Ні, насправді, я думаю, що я буду жити все одно на декілька міст, як завжди, але більше буду в Ланівцях. Мені шкода, що зараз цієї місцини вже немає, тому що в дитинстві я ріс, в нас був недобудований великий спортивний комплекс, де всі дітлахи, там було небезпечно, але всі дітлахи там водилися, він був такий великий, масивний, і ми там відпочивали, грали там фіжмурки і так далі. Шкода, що його вже немає, того вже не назву, але просто про нього згадав. У нас в центрі міста два великих ставки. У нас, як би там не було, є своя рятувальна станція на тих ставках. Тобто, ну, дуже красива місцина, острів, типу острівка закоханих. Ага. У нас такий також є маленький півострів. Це раз. Друге, це те, що я не знаю, чи можна мені розповідати чи ні, нехай, не знаю, влада мене пробачить, але я знаю, що планується довкола якраз території з центру міста великий тролей. Mm-hmm. Тобто натяжний, який буде до цього острівка іти, тобто і ти можеш зачепитись, ну, тобто це в планах, тобто буде велика така вишка, і звідти можна буде, ми хочемо такою туристичною локацією зацікавлювати всіх відвідувачів, то я думаю, це буде дуже екстремально, класно, і це сподобається багатьом. Ну і також, знову ж таки, говорю про місцину, яку, надіюся, ми також скоро відновимо, тому що в нас є зообоцад, який зараз також є план, який влада міста розробляє в плані інфраструктури, і, зокрема, зообоцад, надіюся, майбутні роки також буде окрасою нашого міста, тому поки що він маленька окраса, я надіюся, що він буде велика окраса, ну, топ-3. І наостанок, дуже коротко, Юрко, не тільки ми цікавимося з Михайлом, а й всі телеглядачі, коли будуть нові випуски, рубрики «Прочитати»? Я казав тобі, як тільки так зразу, я вже можу йти. Я, до речі, по дорозі у Львів я прочитав, грішно мені сказати, я не читав Кузьми Скрябіна «Я побідаю в Берлін». Угу. Я так наржався в потязі, який їхав до Львова. До речі, ця книга буде екранізована, так? Якщо екранізована буде книга точно... «Я паштет» і... Ні. Я знаю, я цієї інформації не маю. Можливо, також, але вона досить кінематографічно читається. Я знаю, що місто, в якому не ходять гроші, також за мотивами книжки Скрябіна, чи екранізовано, чи екранізовуватися буде, це треба перевірити. Тобто це цікаво. Я прочитав вже Ірину Карпу, такий от тумишка. Там 600 сторінок, та дуже варто і не тільки дівчатам, і жінкам, і хлопцям, щоб знати їхні секретики. Добрі новини з Аральського моря. Я бачу, що в нас нема часу, 8:30, махають друзі. Та, так працює прямий ефір, тим паче, що в іншій студії Діана вже. Каже, хто був у нас в гостях. Того, дорогі друзі, шановне товариство, мені дуже приємно було приїхати до моєї рідної студії «Файного ранку». Я надіюся, що це не в останнє. Я надіюся, що я в цих прекрасних двох молодих особистостей моїх улюблених не забрав так багато часу своєї балаканиною. Ні, насправді все окей. Ти головне креатив, і ми тебе ще неодноразово запросимо. Спасибі, що після концерту «Океану Ельзи» знайшов сили, все ж таки прийшов у студію «Файного ранку».